Ідея повстання Дому Милосердя виникла 4 роки тому, коли до наших дверей монастиря в Обухові з приводу війни почали стукати якнайбільше людей, бідних, просити про їжу. І ми почали з ними ділитися нашим обідом. Кожного дня вже впродовж 4 років ми ділимось обідами. Залом це раз 20, раз 25 осіб, щоб ці, які приходять до нас, не тільки отримали якусь їжу і потім десь на лавочці чи десь могли з'їсти, але щоб тут щоденно могли мати це місце зустрічі. Взаємною, за одним столом, з нами, ми тут будемо щоденно видавати їжу, тут є теж і кабінет медичний, і теж можливість, що вони зможуть отримати і одяг. І це така особлива нагода подяки Богу за це, що повстав цей дім.